Токмак – місто Запорізької області, розташоване над річкою Токмак. Населення – 32 тисячі станом на 2016 рік. Підприємства – Токмацький ковальсько-штампувальний завод, Токмацький завод «Прогрес», Токмацька феросплавна компанія, Токмацький завод будівельних матеріалів. Михайлівський район знаходиться у південно-західній частині Запорізької області. Районний центр – Михайлівка. Населення – 29 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає дві селищні ради, 8 сільських рад, котрі об'єднують 48 населених пунктів. Спеціалізація району – аграрний сектор. Приазовський район знаходиться у південній частині Запорізької області. Районний центр – Приазовське. Населення – 27 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає дві селищні ради, 23 сільські ради, котрі об'єднують 52 населених пункти. Приморський район знаходиться у південній частині Запорізької області, на узбережжі Азовського моря. Районний центр – місто Приморськ. Населення – 30 тисяч осіб станом на 2017 рік. Район включає одну міську раду, 15 сільських, котрі об'єднують 31 населений пункт. Токмацький район знаходиться у центрі Запорізької області. Районний центр – Токмак. Населення – 22 тисячі осіб станом на 2017 рік. Район включає одну міську та 12 сільських рад, котрі об'єднують 56 населених пунктів. На території району працюють підприємства переробної та добувної галузі. Якимівський район знаходиться на півдні Запорізької області. Районний центр – Якимівка. Населення – 33 тисячі осіб станом на 2017 рік. Район включає дві селищні ради, 12 сільських рад, котрі об'єднують 44 населених пункти. За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 156 тисяч виборців.